Вечір – час переповнених маршруток. Маршрутники висаджують людей посеред дороги. Знервовані водії безперервно сигналять. А на зупинці по вулиці Ватутіна – три неправильно припаркованих автівки. Втім, таке правопорушення працівники ДАІ зафіксувати не можуть, адже згідно з законом на зупинці повинен стояти ось такий дорожній знак. Він нагадує водіям про те, що на відстані 30 метрів залишати машину не можна. А тут знак розташований значно далі, кажуть громадські активісти, які цього вечора спільно з правоохоронцями проводили рейд. Це треба піднімати питання, щоб цей знак якось перенести, посередині поставити, щоб дійсно 30 метрів туди, 30 метрів звідти, і вони вже не будуть паркуватися, тобто по правилам дорожнього руху. Вже буде вільно маршрутчикам, щоб вони могли для посадки, висадки пасажирів здійснювати свої маневри. А от на пішохідному переході залишив автівку таксист. Його ж одразу запримітили працівники ДАІ. Згідно правил дорожнього руху від цього знаку, скільки ви маєте? Я розумію. Розуміє. І забравши машину на дозволену зупинку, пішов з правоохоронцем складати протокол. Штраф чоловік заплатив 255 гривень. Та правопорушник каже, що іншого місця для паркування автомобіля, тим паче для таксі, в центрі Чернівців немає. Де нам стати? Нам треба десь по закоулкам, там десь коло університету на цій стояти. Там теж куча машин припаркованих. Така ситуація, що зробити? Поки правоохоронці оформляють протокол, до цього ж пішохідного переходу під'їжджає чергова автівка. І знову штраф. За 5 хвилин – 3 протоколи. І лише з одного місця. Втім, таких правопорушень у Чернівцях чимало. Приміром, по вулиці Шкільній дві машини водії залишили біля жовтої лінії. Та ще й на зупинці. А от водіїв і слід загув. Водії залишають свої автомобілі, знаходяться десь поблизості. Але коли бачать, коли під'їжджає інспектори ДАІ, вони просто не підходять до автомобіля, щоб таким чином уникнути відповідальності адміністративної. Правоохоронці розповідають, такі рейди проводять ледь не щовечора. Причиною цього є масові звернення місцевих жителів, які потерпають від неправильно припаркованих автомобілів у різних кутках міста. Надходять скарги від мешканців міста, від мешканців тих будинків, які там проживають, що неможливо там не пройти, неможливо зупинити маршрутний транспортний засіб для того, щоб люди могли нормально вийти. Марина Чорней, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.